Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 24 тисяч осіб, танків 1 тисяч бойових броньованих машин 2610, артилерійських систем 491, РСЗВ 163, засоби ППО 81, літаків 194, гелікоптерів 155. Автомобільної техніки та автосистерн 1867, Кораблі та катери 10, МПЛА оперативно-тактичного рівня 303, спеціальна техніка 38, крилаті ракети – 87. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігалися на Ізюмському та Новопавлівському напрямках. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!